Ви слухаєте спільний проєкт Радіо Крим Реалії та Першого каналу Українського радіо. Крим Реалії. 20 хвилин про головні події на півострові. Вітаю, з вами Олена Римовська і Крим Реалії. У цьому випуску ви дізнаєтесь про таке. Нові затримання в Криму. Чи була диверсія? Есть человек, есть проблема, нет человека, нет проблемы. Справи проти кримських уклоністів. Кількість зростає. Мы квалификуем ЦПИ за статьей 438 порушення звичаю по закону війни. Російські силовики затримали в Криму Нарімана Джеляла та братів Асана й Азіза Ахтемових за підозрою в нібито диверсії на газопроводі. Наріман Джелял – заступник голови Меджлісу кримсько-татарського народу. Його ФСБ Росії звинуватила у сприянні диверсії. Нібито Джелял виступав посередником між братами Ахтемовими та українськими спецслужбами, а саме військовою розвідкою, та нібито замовила братам вибух на газопроводі. Наріман Джелял версію російських силовиків заперечує, тоді як брати Ахтемови начебто в усьому зізналися. Відео їхнього зізнання оприлюднили в ФСБ. До Ахтемових досі не допустили незалежних захисників. Адвокат Софія Шабанова 6 вересня намагалася потрапити до Азіза Ахтемова. Після зустрічі розповіла, підозрює, що російські силовики вдалися до тиску на нього. Мне удалось встретиться с Азизом, несмотря на то, что тут и родственники им кричали, что у вас есть адвокаты по соглашению, не отказывайтесь от них. Они оба, и Азиз, и Асан, видно, сильно запуганы. Они не поднимают голову, они не идут ни на какие контакты. Видно, что они в шоке, они просто от нас отказываются. Но я считаю, что они находятся под каким-то, если не физическим, но психологическим воздействием точно. А Наріман Джелял, як стало відомо його захисникам, провів кілька годин після затримання з мішком на голові. 8 серпня адвокат політика Микола Полозов оприлюднив у себе в Фейсбуці передану Джелялом розповідь про це. Полозов наполягає – справа політична. Мы прекрасно знаем методы работы ФСБ. В этом же году был задержан журналист, фрилансер издания «Крым Реалии» Владислав Есипенко, который также давал признательные показания на видео с пропагандистским каким-то журналистом и так далее. Но мы узнали, почему он их давал. Потому что его пытали током. Методы ФСБ, они никоим образом не меняются, конечно. Джелялов вчера на суде открыто сказал, что преследование его осуществляется исключительно по политическим мотивам. За его открытую публичную общественную политическую позицию, связанную с непризнанием последствий оккупации, с тем, что он посещал в том числе саммит «Крымская платформа», но учитывая его статус и общественный, и политический, учитывая, что он один из лидеров крымских татар, которые еще до сих пор остались в Крыму, не были выдворены или посажены, это был вопрос времени. Такої ж думки у Меджлісі кримсько-татарського народу. Президент України Володимир Зеленський назвав затримання Нарімана Джеляла та братів Ахтемових відповіддю Росії на запуск Кримської платформи – міжнародної ініціативи з деокупації Криму, перший саміт якої відбувся 23 серпня. Речник Головного управління розвідки Міністерства оборони України Микола Красний у коментарі Крим Реалії назвав версію ФСБ цілеспрямованою і системною провокацією. А також ми вважаємо, що це є прикриття та пошук нових поводів для того, щоб здійснювати переслідування кримсько-татарського активісту. Стосовно заяв про нібито нашу причетність, які надали ці люди, цих людей, звичайно, по-людськи дуже і дуже шкода. Тому що весь цивілізований світ знає про те, що відбувається в цих ФСБшних катівнях, які тортури там застосовуються. Тому в нас немає жодних сумнівів, що люди після жорстоких катувань могли зробити такі заяви. В ФСБ версію про катування не коментували. Кримсько-татарська активістка Ельмаз Акімова добре знайома із Наріманом Джелялом і з братами Азізом та Асаном Ахтемовими. Я не верю в всевозможные диверсии, потому что я очень хорошо знаю этих людей. Они патриоты своей родины, у них очень четкая гражданская позиция. И я знаю, что именно это послужило тому, что их задержали. Асан Ахтемов работал в крымско-татарской газете «Авдет». Он участвовал во всевозможных мероприятиях, которые в том числе и мы проводили вместе с ним. Например, мы ходили на 18 мая возлагать цветы в сквер в Симферополе. Мы с ним вместе проводили онлайн-диктант по крымско-татарскому языку. Асан не делал ничего такого,
за что бы с ним вот так поступили, как и Азиз. Азиза я знаю тоже как человека с твердой гражданской позицией. Он очень патриотичный парень. Я только положительное могу сказать об этих людях. Михайло Савва – голова правління експертної групи «Сова». Він переїхав із Росії в Україну. Політолог називає нову справу ФСБ проти кримчан типовою для російських реалій. Российские силовые структуры, в первую очередь Федеральная служба безопасности, решают две задачи. Первая задача – это повысить уровень страха в обществе, для чего необходимы, хотя и точечные, но уже достаточно массовые репрессии, удары по лидерам общественного мнения, по людям, которым общество доверяет. И вторая задача – это создание таких условий, когда любое обвинение, даже самое абсурдное, будет приниматься судами и будут выноситься обвинительные приговоры. Это уже достигнуто. Российские суды действительно контролируются Федеральной службой безопасности. Фактически именно Федеральная служба безопасности дает добро на назначение судьи на должность. И судьи прекрасно понимают этот сигнал, который был включен для них уже несколько лет назад. Політолог також не радить пов'язувати затримання Нарімана Джеляла з його участю в Кримській платформі. На мой взгляд, думать так даже опасно, поскольку тогда возникает следующая логическая цепочка. Если ничего не предпринимать, то российские силовики не будут никого задерживать без преступлений. Но это не так. Они в любом случае будут арестовывать, будут отправлять под суд людей, которые, по их мнению, представляют опасность. Федеральная служба безопасности исходит из очень простой идеи, которая восходит к Сталину. Есть человек, есть проблема, нет человека, нет проблемы. Потенциальных лидеров уже сейчас заранее исключают из общественной жизни. Голова Центру громадянських свобод, правозахисниця Олександра Матвійчук, вважає, що затримання в Криму Нарімана Джеляла та братів Ахтемових є своєрідним першим випробуванням Кримської платформи. Швидкого впливу, на жаль, на хід цих справ дуже складно знайти. Це завжди робота вдовгу. Але що потрібно зробити Україні і що вона вже почала робити, оскільки після 23 серпня було створено новий майданчик, Кримська платформа, були держави-підписанти Кримської декларації, то зараз, окрім заяв держав у засудженням цих політично вмотивованих переслідувань, було би гарно почути консолідовану позицію держав-учасниць Кримської платформи. Якби така узгоджена заява вийшла, це був би ознака нової якості. От мені цікаво, чи зможе Кримська платформа провести цей тест і зреагувати на ці затримання. Однак на момент запису програми спільної заяви країн-учасниць Кримської платформи не було. Ви слухаєте Крим Реалії. За місяць в Криму відкрили 14 нових кримінальних справ за ухилення від призову в армію Росії. Про це повідомляє Кримська правозахисна група. Окрім того, підконтрольні Росії суди в Криму винесли ще 10 вироків у справах про так зване ухилення від служби в армії. Експерт Кримської правозахисної групи Володимир Чекригін розповідає, таких справ стає дедалі більше. Крим Реалії також запитали в нього, на користь якого покарання найчастіше вирішує суд. Всего с начала оккупации мы зафиксировали 258 уголовных дел. Причем, что интересно, на конец прошлого года таких дел было 161, и причем половина из них была вот только за 2020 год. Чаще всего это штрафы, и размеры тут очень разные, от 1000 и до 60 тысяч, например. Но в среднем это 30-40 тысяч рублей, притом вне зависимости от того, признает человек свою вину, не признает человек свою вину. То есть это даже больше зависит от практики конкретного судьи. У него уже есть у каждого судьи примерно своя сумма, и он уже примерно ее и выставляет призывникам. Також, за словами експерта, подекуди суд вимагає від так званого уклоніста публічно вибачитися перед військкоматом. Координатор російської правозахисної ініціативи «Громадянин і армія» Сергій Кривенко розповів, що вирок суду у такій справі означає для так званого уклоніста і подальше обмеження в правах. В России несколько лет назад принят закон, что если молодой человек не прошел военную службу, когда его призывали, то он ограничивается немного в правах. Ему по окончании призывного возраста, то есть в 27 лет, выдают не военный билет, а справку, и он в течение 10 лет не может работать в госучреждениях, быть чиновником. И факты морального давления, они периодически возникают перед призывной кампанией, когда
Сотрудники военкоматов по старинке начинают либо какие-то слухи запускать, что вот сейчас увеличится срок службы, либо страшилки пускать в прессу, что изменится порядок призыва, или так называемые списки уклонистов составлять и вывешивать там где-то на подъездах или еще где-то, что совершенно незаконно. Україна вважає незаконним призов кримчан в російську армію і наголошує на тому, що Росія порушує міжнародне законодавство. Заступник начальника управління прокуратури Автономної Республіки Крим Єгор Ребров розповів Кримреалії, що попри труднощі зі збором інформації про причетних до незаконного призову, відомство вже оголосило підозру 9 особам. З точки зору нашого кримінального законодавства ми кваліфікуємо ці дії за статтею 438 порушення звичаїв та законів війни. Деякі свідчення є, але, на жаль, досить поодинокі. Населення тимчасово окупованої території дуже нечасто звертається з цією проблематикою до правоохоронних органів України. Ми більшою частиною оперуємо відкритими джерелами інформації, які можна почерпнути з мережі інтернет, з офіційних сайтів, у тому числі Російської Федерації, окупаційних органів. На неприпустимості призову кримчан у російську армію в грудні минулого року наголосила і Генасамблея ООН. Далі у програмі. Російські банки не хочуть в Крим. Те банки, которые сейчас там представлены, они же почему там работают? Им терять нечего. Та як забудовують мис Меганом. Вот это шаткое равновесие, оно уже нарушено в этой части. Голова російського банку ВТБ Андрій Костін днями заявив, що не бачить необхідності для великих російських банків заходити в окупований Крим. Про це він сказав у кулуарах форуму, що відбувся у Владивостоку. Нині найбільшими банками, що працюють у Криму, є РНКБ та Банк Росія. В інтерв'ю телеканалу «Дума» російський депутат Володимир Гутєнєв сказав, що Москва мала б розширити свою банківську присутність на окупованому півострові. И мне, конечно, бы гораздо приятнее, если бы мы могли позволить себе занять однозначную жесткую позицию, которая бы нашим зарубежным партнерам показала бы жесткость в части присутствия в Крыму абсолютно всех наших институтов, не только банков, но и различных систем связи, и различных телефонных операторов. Голова ВТБ Костін визнав, що великі банки на кшталт ВТБ побоюються європейських та американських санкцій. На його думку, питання роботи в Криму порушують, як він сказав, ура-патріоти. Російський економічний оглядач Максим Блант пояснює Кримреалії. Тим банкам, які працюють у Криму, нічого втрачати, на відміну від банків на кшталт ВТБ. Те банки, которые сейчас там представлены, они же почему там работают? Да потому что они уже под санкциями, им терять нечего. Банк России – это банк друзей Путина, который одним из первых попал под санкции. И в 2014 году уже был скандал, когда держатели карт этого банка, Visa и MasterCard, вдруг обнаружили, что эти карты не работают. Нигде не работают. Потом Центральный банк выстроил систему, их просто отключили от Visa и MasterCard. Все, от платежных систем. Карты перестали работать. Несколько дней не работало. Только потом уже там стала развиваться вот эта карта МИР, которая сейчас появилась. И сейчас россияне, которые приезжают в Крым, или крымчане, которые получают визу или MasterCard, должны понимать, что на территории Крыма Visa и MasterCard автоматически становятся картами МИР. И вот эта платежная система, она вынуждена была сделана Центральным банком довольно быстро. Сначала работала довольно криво и косо, но это все равно система для внутреннего употребления. С картой МИР несложно представить себе зайти в нью-йоркский супермаркет и расплатиться картой МИР. Журналіст із Севастополя Давид Аксельрод каже, що тих послуг, які пропонують кримчанам російські банки, що працюють на півострові, недостатньо. Это выражается фактически в любом сегменте банковских услуг, и говорить можно как о местных жителях, так и о людях, которые приезжают в качестве туристов на территорию Крыма. Высокий сезон и не только. Вот элементарная ситуация. Человек с карточкой Visa, выпущенной условным Сбербанком, ВТБ или другим банком из большой пятерки, хочет расплатиться с помощью сервиса Apple Pay в Крыму там, за кофе или за завтрак, и этот человек не может этого сделать элементарно. И на самом деле, по моим наблюдениям, многих людей это, несмотря на то, что много лет прошло, это искренне удивляет. Не планують заходити в Крим і в російському Сбербанку. Про це восени 2020-го повідомив перший заступник голови правління Лев Хасіс. За його словами, наразі, цитую, такої можливості немає. Нині у Криму працює 6 російських банків, з яких найбільші згадані вище РНКБ та Росія. До початку окупації в Криму працювало близько 70 банківських установ.
Голова Центру журналістики при Київській школі економіки Андрій Яніцький вважає, що банківська сфера – одна з тих у Криму, де вплив санкцій дуже відчутний. Мені здається, що в 2014 році недооцінювали росіяни реакцію світової спільноти на спробу анексії і захоплення Криму. Не тільки це банків стосується, а й того, що, наприклад, не передбачували вони, що припиниться постачання електроенергії, води, в тому числі і про банки. Вони не думали, що все лишиться як є. Найбільші російські банки, вони не ризикнули заходити, але багато дрібних банків зайшли. Це спеціалізовані фінансові установи, спеціально створені для того, щоб їх використовувати на таких сірих, непевних територіях. Іншого пояснення їхньому існуванню я не бачу. Тобто реальні бізнеси, вони не хочуть потрапити під санкції, вони не хочуть працювати на півострові. Раніше в підконтрольному Росії Мінекономрозвитку Криму визнали, що не мають важелів впливу на російські банки, аби вмовити тих працювати на півострові. Докладніше про ці та інші події ви можете прочитати на сайті Крим Реалії. Цього тижня під Судаком Росія проводить фестиваль Таврида Арт та форум під назвою «Росія – країна можливостей». У цих заходів є кілька особливостей. По-перше, спеціально для їхнього проведення так званий голова Криму Сергій Аксьонов вніс зміни до свого указу, яким на окупованому півострові регулюються карантинні обмеження. Аксьонов дозволив проведення цих масових заходів та участь у них 6 тисяч осіб. По-друге, і форум, і фестиваль тривають на майданчику арт-кластера Таврида, що будують на мисі Меганом. До 2014 року ця територія мала природоохоронний статус, але в російському генплані Судака з частини земель цей статус зняли. У 2019 році стало відомо, що на мисі будуватимуть арт-кластер, який, як очікують його організатори, буде майданчиком для різноманітних молодіжних заходів упродовж всього року. Рустем Абкадиров – місцевий активіст, який бореться з забудовою мису Меганом. Він сказав Крим Реалії, що навіть ті кілька об'єктів, які вже побудували на мисі, для арт-кластера шкодять природі. Да, на фоне изуродованных холмов появились некоторые объекты, которые можно назвать эстетичными. Они красиво играют огнями, особенно ночью. Они поражают воображение своим масштабом. То есть это огромные фигуры, сделанные, возможно, хорошими специалистами. Но они поставлены на разрытые котлованы, они поставлены на срезанные холмы. То есть они поставлены с таким расчетом, да, скорее всего, без расчета, что они прослужат некоторое время, да, их утилизируют, потому что это все равно временные конструкции, но раны, которые будут нанесены природному ландшафту, они будут иметь долговременные последствия. На сегодня уже можно говорить о том, что вот пыльные бури активизировали, селевые потоки, эрозия водная пошла. То есть для природы вот это шаткое равновесие, которое было характерно для области сухих ландшафтов, вот Судака, оно уже нарушено в этой части. Навесні Микола Радєв, представник організації, що курує будівництво, розповідав телеканалу Крим-24, які об'єкти вже є на території арт-кластера. Выполнено инженерно-техническое обеспечение стройплощадки, устройство проездов и бытовых помещений. В бытовые помещения у нас входит 2 жилых корпуса вместимостью около 400 человек. Також на мисі з'являться їдальня, медичний корпус, кампуси та мистецькі майстерні. Донедавна ж на мисі не було нічого. Ініціатором і Тавриди, і платформи під назвою «Росія – країна можливостей» став свого часу сам Володимир Путін. Зокрема, Таврида за задумом мала стати своєрідним продовженням російського молодіжного форуму «Селігер», що його ініціював провладний рух «Наші» та підтримувала партія «Єдина Росія». Цього літа на форумі Таврида побував міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров. Там він, зокрема, зробив кілька заяв про Україну. Наприклад, що Кримська платформа буде шабашем, на якому Захід, цитую, продовжить заохочувати неонацистські та расистські настрої української влади. Голова громадської організації «Кримсько-татарський ресурсний центр» Ескендер Барієв вважає, що майданчики на кшталт Тавриди мають для російської влади політичне значення. Путину нужно демонстрировать, что на территории Крыма проводятся различные международные мероприятия. Конечно же, нужно демонстрировать, что в Крыму все хорошо, чтобы заглушить те процессы, которые мы пытаемся раскачать в связи с задержанием Наримана Джеляла. 2 мира, да? Один мир, где они уничтожают, обыскивают, преследуют. Другой мир – это пир во время чумы, когда они показывают, как все хорошо в Крыму. Там проводятся
большие фестивали, соответственно, таким образом показывать красивую картинку. Свого часу, презентуючи проєкт, організатори арт-кластера Таврида наголошували на тому, що він, зокрема, стане ще однією туристичною принадою Судака. Однак Наталія Кириченко, власниця хостелу в цьому місті, каже, що поки що сказати про те, що Таврида приваблює туристів, не може. Туристы – это те люди, которые живут на территории этого арт-кластера. А у нас в городе размещается, скажем так, обслуживающий больше персонал. Те люди, которые работают в обслуживании этого форума. Також організатори казали про те, що розбудова інфраструктури форуму посприяє розвитку Судака. Мовляв, деякі інфраструктурні об'єкти, побудовані для арт-кластера, стануть у нагоді й самому місту. На це, зокрема, висловлювали надію місцеві адміністрації. Але, за словами активіста Дмитра Демчука, поки що цього не відбулося. Более того, я вам скажу, что вот поселок Миндальный, который напротив Тавриды, у них собирали по 1000, по 5000 рублей, чтобы поставить мусорные контейнеры и потом передать городу. Таврида, напротив ее забор, напротив ее территория, вообще не участвовала в этом. То есть она даже копейки не хочет складывать в город, я не понимаю. Может, какие-то до этого были договоренности, какие-то проекты, там постройка школы новой в Судаке, там постройка детских садов. Может, туда Таврида вкладывала деньги? Может, после этого ей отдали эту землю, У меня такой информации нет. Кримреалії надіслали запит у прес-службу арт-кластера з проханням прокоментувати заяви активістів, але поки що відповіді не отримали. І це все на сьогодні. З вами була Олена Римовська і вся команда Кримреалії. Зустрінемося наступного тижня. Крим Реалії. 20 хвилин про головні події на півострові.